Сьогодні у випуску: госпіталізували через вогнегасник, в укритті професійного училища пристрій несподівано здетонував, четверо учениць потрапили до лікарні. Львів долучається до пілотного проєкту, на міських автобусах водіїв-чоловіків замінять жінки. Бердянськ – це Україна, на один день наше місто стало приморським, а акцію підтримали Київ та Запоріжжя. В укритті під час тривоги впав і вибухнув вогнегасник. Сталося таке у Львівському професійному коледжі моделювання і ресторанної справи. Учні саме перебували в сховищі. Четверо 15-річних дівчат, які опинились найближче до вогнегасника, надихались випарів вуглекислого газу і вчаділи. Тому швидкою їх завезли до лікарні на Орлика. Вони, за словами лікарів, були у стані середньої важкості. Свідки розповідають, що вогнегасник вдарився до підлоги пусковою частиною, тож одразу здетонував. А от чому саме він впав, невідомо. Дітей перевели в інше приміщення, а на місце прибули рятувальники. Чому так сталося? Чому безпосередньо вогнегасник впав на землю і почав реакційну дію? З'ясовують відповідні служби ДСНС та профільні органи національної поліції. На жаль, маємо чотирьох постраждалих, яким зараз надається перша медична допомога в першому ТМО в лікарні Святого Миколая. Бригадою швидкої медичної допомоги доставлено четверо 15-річних дівчат зі скаргами на нудоту, запаморочення та втрату свідомості. Надано всю необхідну медичну допомогу і у стабільному стані дівчата госпіталізовані у відділенні з метою подальшого спостереження. Згодом в училищі розповіли, що вогнегасник випадково зачепив рюкзаком один із учнів. Дітей з укриття одразу вивели на вулицю, а дівчата, котрих госпіталізували, вже по обіді були у стабільному стані, двох виписали додому. В Україні стартував пілотний проєкт з підготовки водійок автобусів. До нього долучилися 7 областей України. Окрім Львівської, це Чернігівська, Полтавська, Київська, Дніпропетровська, Запорізька та Миколаївська. Загалом хочуть підготувати 100 жінок. Реєстрація заявок вже стартувала. Вона триватиме до 1 жовтня. Вже надійшло понад 100 анкет. Подаватися можуть жінки від 21 року та зі стажем водіння від 3 років. Пріоритет матимуть переселенки і дружини захисників. Навчання водійок відбуватиметься в автошколах, також із кандидатками працюватимуть психологи, фахівці Укртрансбезпеки та Нацполіції. Наразі в усій Україні є 6 тисяч вакансій водіїв громадського транспорту. Ключове наше завдання – це надати можливість працевлаштувати жінок в саме найбільш таких вразливих на сьогодні регіонах, там, де вони дійсно потребують водіїв. Але Львівська область на сьогодні, якщо брати по цифрам, потребує водіїв у кількості більше, ніж 1 тисяча працівників. І це найбільша кількість водіїв, яка потрібна на сьогодні конкретному регіону. Водії є чоловіки, і відповідно частина з них є військовозобов'язані. А законодавство дозволяє бронювати військовозобов'язаних водіїв лише на 50%. Тобто все-таки частину водіїв, зокрема і АДП-1, призивають на військову службу. Відповідно, ми тому і відчуваємо гострий брак водіїв як, знову ж таки, комунального транспорту, так і приватного. Відповідно, це така досить хороша ініціатива, яка зможе все-таки підвищити кількість наших водіїв, а це в свою чергу дасть можливість покращити якість перевезень в місті. Сальто вперед, шпагат у повітрі, посміхнутись у стійці на руках. Надія Освіта вийшов новий освітній серіал про черлідинг для тренерів. Створив його клуб «Львів Енджелс» у співпраці з Всеукраїнською федерацією черлідингу, груп підтримки спортивних команд та Львівською обласною федерацією з черлідингу. Ідея проєкту з'явилася саме через запит вчителів, які потребували додаткових освітніх матеріалів. Проєкт складається із 13 серій, з них тренер дізнається, як допомогти дітям та підліткам опанувати цей спорт – від базових елементів до успішного виступу на змаганнях. Черлідингом українські школярі можуть займатися факультативно. Також свої вміння вони можуть показати під час проєкту Офісу президента «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Реєстрація вже стартувала, а перший етап змагань серед учнів відбудеться у жовтні. Команди з черлідингу братимуть участь у шкільних лігах вже вдруге. Переглянути серіал про цей вид спорту вчителі можуть «Надія Освіта». Важливо, що кожен, хто подивився серії та пройшов тест
тестування, отримує сертифікати і може здійснювати суддівство на першому-третьому етапах змагань шкільної ліги черлідингу. В Україні черлідинг, комбінацію акробатики, гімнастики і танцю офіційно зареєстрували як вид спорту у 2005 році. З того часу наші спортсмени та спортсменки здобули 80 медалей на чемпіонатах світу та Європи. У нас в Україні дуже стрімко розвивається черлідинг як спорт, не як розвага. Цей освітній серіал допоможе і вчителям, і дітям краще зрозуміти, краще підготуватися і взагалі ознайомитися глибше з черлідингом. Ми адаптували всю інформацію, ми адаптували правила, все на базі правил Всеукраїнської федерації. І все адаптовано під дітей без підготовки і адаптовано під програму «Пліч-опліч». Це вулиця братів Рогатинців у Львові. На один день вона перетворилася на частинку Бердянська. Тут, біля кав'ярні «Дзензик», заснованою переселенкою з Бердянська, розташували маяк, макети пам'ятників та фото приазовського українського міста. Усе це облаштували з нагоди Дня Бердянська. Місто ж перебуває в окупації з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Також підготували і тематичну програму, зокрема, створення серця Азову. Долучилася до вишивання й Ірина. Вона із Бердянська. Пробула в окупації місяць, опісля виїхала з чоловіком та донькою до Львова. Зараз чоловік Ірини на фронті. Я взагалі не плету нічого, ну не вишиваю, а нічого так виходить. Ну давай, так вона. Символіка наша. Лера, ви що сказала? Азова. Хочеться додому, кажуть. Нічого, ми чекаємо перемоги, як все, згуртовуємося всі. Облаштували тут і зону з піском, адже уявити морське місто без нього складно. Це дуже сильно заспокоює і асоціюється з Бердянськом, бо Бердянськ – це завжди море, це завжди пляжі, пісок. А ще для учасників події влаштували вікторину. За правильні відповіді на питання про історію Бердянська дають подарунки. До події долучилися не лише переселенці з Бердянська, а й мешканці Львова. Я часто їздила в Бердянськ як турист саме. Дуже подобається. Дуже, ну, як дивлюсь на всі ці і пам'ятники, і поспілкуватися з людьми взагалі місцевими дуже приємно. День Бердянська у Львові відзначають вперше. Ми зібралися, щоб нагадати всім, що Бердянськ – це Україна. Зібралися, щоб сказати про те, що бердянці, які знаходяться в окупації, ми про них пам'ятаємо, ми думаємо про них. І ми дуже хочемо повернення додому, повернення Бердянська в Україну і повернення нас до Бердянська. День Бердянська також відзначили у Запоріжжі та Києві. Із цими містами влаштували телеміст.